Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Вже більше тижня на території Росії, а саме в Курську, тривають ще не бачені до цього часу події. Групування військ почали активні дії і стало відомо за результати такого несподіваного ходу. Звільнені території, захоплені росіяни в полон. Про те, що про це думають українці, дізнавалась і команда ТРК «Надвірна». Над головою літаки. Самоліти над головою. Уявляєте, літають. Українці, починаючи з 6 серпня, прикуті до іще однієї новини. Слово «Курськ» та «Суджа» зараз можна почути практично від кожного другого. Курщина стає центром динамічних подій, які так чи інакше точно матимуть результати та свої наслідки. Які думки щодо цього в українців вирушили дізнаватись і ми? Я вважаю, що це дуже сміливий і правильний крок. Я вважаю, що ця операція, наскільки ми можемо говорити, наскільки ми усвідомлені в основному засобі масової інформації, готувалися не один місяць. Ну і саме основне, ви побачили, що в українців піднявся настрій. Ви бачили, яке піднесення. Віра в оптимізм, перемогу. Моя думка, що отакі всі операції, вони не мають мати розголошення. Вони мають бути таємні і робити свою справу. Але я радий, що ЗСУ добилось таких успіхів, адже це в подальшому буде. Можна домовлятись про обмін територіями, про обмін стратегічними об'єктами. І я бажаю нашим Збройним силам України дійти не тільки до Курська, а й до Москви. Слава Україні! Супер, хлопці, молодці. Я сам військовий відставці, так що я не можу говорити про це. Підтримую, так, Збройні сили України і вважаю, що це наш шанс отримати, якби, якщо вони беруть полонених, то це шанс обміняти наших військових, військовополонених. Тому я тільки за. Збройні сили України, молодці, підтримуємо. Ну, я бажаю, щоб чим більше у них було б можливості далі пройти, тим краще. Українці, крім стратегії, крім тактики, мають свій військовий хист. Я вважаю, що найближчим часом, я думаю, 4-5, можливо, тиждень, можливо, 2, воно дасть ще більше результат. Ми багато чого не знаємо і черпаємо основну інформацію від офіційних, може, навіть неофіційних засобів масової інформації. Ой, давно треба було ті події зробити. Наші будинки всі розгромлені, а Росія живе, як ні в чому не бувало. І їздять всюди, куди хочуть. А треба давно було і побільше би. Важко сказати, куди буде рухатись. Але, думаю, може, хоч трохи люди задумаються, росіяни, і, може, почнуть підніматися. Давно пора. Там, до речі, проживає дуже багато українців, що 6 мільйонів чи скільки. Якби вони всі піднялися, то, думаю, такого би не сталося, як зараз є. Я теж можу сказати, що я не володію максимальною інформацією, що там відбувається, але я думаю, що керівництво і військове насамперед, і політичне знають, що роблять, і я думаю, що з Божою допомогою роблять все правильно. Знаєте, ну це ті дії, на які чекали хлопці. Ми спілкуємось часто з хлопцями, вони всі задоволені цими активними діями. Бачимо навіть по тому просуванню, яке є в наших хлопців і спілкуванні з місцевими жителями, що вони говорять по-українськи зачасту. Ну, тобто це справедливо. Нам не потрібно чуже, але ми відвоюємо ті землі, робимо ті речі, які загалом наближають нашу перемогу. Ну, я думаю, що не знаю. Хід, звісно, ризикований з нашої сторони, щоб наші не оказалися в кольцу. Наоборот, якщо хватить сил, то, що вони задумали. Якщо вони відсічуть росіян, це буде добре. Якщо відсічуть їх, це буде погано. Так що тут наше командування, я надіюсь, все продумало.
Я одобрюю, але щоб все було нормально, бо щось така тривога на душі, щоб не відрізали наші війська, ті, які зайшли, щоб не вийшло так, як в Маріуполі вийшло. Те, що, все, що я думаю. Добре, думаю. Супер. Куди це буде рухатись, на вашу думку? Чи це зупиниться, чи це буде далі? Ой, щось не знаю, чи зупиниться. Щось мало віриться. Я думаю, не треба переоцінювати наші можливості, треба розуміти свої сили, окопуватись, треба робити всі ті речі, щоб втримати цю територію. Можливо, командування краще знає, наші Збройні Сили, ми їм довіряємо, віримо їм, віримо командуванню, бачимо, що їхні дії приносять результат. Я вважаю, весь цей хаос розвантажить такі критичні напрямки, як Торецький, Покровський і ще з десятку. От, просто, так би мовити, як казав Касапський блок, велика Росія йти нікуди. Вони просто на цій всій території, де вони ніби проживають купу років, вони там губляться, вони не є господарниками, не є краєзнавцями, тому вони там губляться, не розуміють, що відбувається. Тоді як наші люди куди більш краще пристосовуються, адаптуються, ну і українці майже повсюди. Знову ж таки, спираючись на більшість відповідей опитуваних, українці схвалюють таку операцію. З іншого боку, є і ті, які задумуються про наслідки такого ризикованого ходу. Проте разом із іншими також надіються на ще більші успіхи українських військових. Підтримує Третю штурмову. Така назва благодійного фонду, який займається централізованою допомогою та забезпеченням бригади. У Надвірнянській РВА під час чергового засідання було представлено офіцера 3-ї окремої штурмової бригади Вадима Осадчого. Про основні цілі, які були озвучені далі в сюжеті. Співпраця з військоматами та інформаційна кампанія з людьми щодо військового обов'язку. Такі плани в благодійного фонду «Підтримай третю штурмову». Офіцер Вадим Осадчий розповів присутнім на засіданні у Надвірнянській РДА про основні завдання фонду. Ми централізовано збираємо допомогу і забезпечуємо нашу бригаду. Наша бригада, можливо, хтось не знає, що таке третя штурмова. Це бригада пожежного типу, яку завжди кидають найтяжчі умови. І майже без відпочинку хлопці працюють, воюють. Більш того, ми ростемо, залучаємо мотивованих людей, тому що кістяк нашої бригади є просто добровольці. Зважаючи на те, що я тут почув, на жаль, я не виключаю варіанту, що ми будемо і в ваших лісах також боронити Україну. Організація зборів та інформаційних кампаній з метою залучення коштів, співпраця з волонтерами, завдання, які не залишаються поза увагою. Бригада буде звертатись до голів громад через керівника осередку фонду в Івано-Франківській області Володимира Поповича. Наш волонтерський фонд підтримує третю штурмову, має розгалужену мережу волонтерських осередків, які знаходяться, як правило, обласних осередків і в великих містах. Ми обходимо проблеми з, так би мовити, складнощі переводу, тому що Україна є велика країна, вона об'єднує різні народи, різні національності, різні діалекти. Чому я сюди приїхав? Тому що моє дитинство пройшло в Ланчині. Я чудово знаю, скажімо так, по деяким питанням тут кожен сам собі газда. І я хочу особисто вам пояснити і донести інформацію, і важливо, чому над цим треба працювати разом. Також офіцером було окреслено важливу мету фонду – це зменшення відстані між військовими та населенням. Саме для цього були напрацьовані інструменти, щоб кожен міг бути корисним у війні та зайняти своє місце. Головне – мати час та бажання. Наші програми будуть націлені на зменшення тої дистанції, яка утворилась між військовими і між населенням, між молоддю, яка не розуміє, для чого боронити Україну. Ми всім покажемо, у нас є напрацьовані інструменти, яким чином можна зайняти своє місце в цій війні. Це повинен зробити абсолютно кожний. Тому мені від вас потрібно, від всіх абсолютно, від правоохоронних органів, від адміністрації, від небайдужого бізнесу, потрібна максимальна співпраця і потрібно допомагати абсолютно зрозумілими інструментами, які ми вже напрацювали достатньо багато. Вони є зручні для адміністрації, зручні є для бізнесу. Вам треба просто виділити час, вислухати або розглянути наші програми. Це буде не сьогодні, всі програми будуть через голову осередка донесені до кожного з вас.
Вам треба просто нам в цьому допомогти. Як стає відомо, серед медійної складової бригади є інстаграм та телеграм-канали. Щодо потрібного у війні, то зауважно, що буде чіткий запит на тільки найнеобхідніше. Ми будемо співпрацювати з військоматами обов'язково, централізовано на рівні району і області. Ми будемо залучати їхній ресурс. І всі разом маємо пояснити кожному, абсолютно кожному громадянину, чому потрібно захищати Україну. Як це виглядає, ми це все доносимо, ну, розкладаємо ситуацію на атоми і доносимо кожному, знаходимо до кожного унікальну пропозицію, яка має його зацікавити. Така подія може свідчити, що співпраця військових з простими небайдужими людьми покращується, проте набуває зовсім іншого та кращого вигляду, що веде українців як націю до перемоги. Нещодавно в громадському транспорті трапився конфлікт. Молодики, які вирішили покурити в комунальному автобусі, на зауваження інших пасажирів почали хуліганити. Без наслідків це не залишилось. Що наразі відомо, розповідає начальник сектору комунікації ГУНПЕВ Івано-Франківській області Андрій Яцьків. Курили в комунальному автобусі та вчинили конфлікт. Івано-Франківські поліцейські розпочали кримінальне провадження за фактом хуліганства, вчиненого групою осіб. Конфлікт у громадському транспорті між пасажирами трапився вчора близько 18:00. Молодики курили електронну сигарету в автобусі, а після зауваження, яке їм зробили водій та інші пасажири, почалась сутичка. Досудове розслідування триває. Поліцейські Івано-Франківського групу встановили учасників події, опитали водія та свідків конфлікту. Вони розповіли, що троє молодиків, що їхали в автобусі номер 58, відчинили вікно і почали курити. На зауваження водія та інших пасажирів відреагували агресивно. А коли керманич попросив їх вийти з автобуса, почався конфлікт, в результаті якого потерпів 39-річний мешканець Івано-Франківська. Йому завдали декілька ударів обличчя та по тілу. Поліцейські відібрали у потерпілого заяву. Одного з фігурантів правоохоронці виявили за місцем проживання. Його доставили до Івано-Франківського районного управління поліції. Свою вину він визнав. На момент конфлікту 19-річний молодик був у нетверезому стані. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство, вчинене групою осіб» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 5 років обмеження волі або ж до 4 років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Один з них виліз в вікно, курив. Я зупинив автобус, зробив їм це зауваження йому. Сказав, що він назад заліз в автобус. Він рухав, ну, якби він заліз. Вони почали там щось з пасажирами зачепилися. Я опять вийшов, до них підійшов, сказав, що зараз визвав поліцію, щоб вони вийшли з автобуса. Їм предложив вийти з автобуса. Вони нам спільно сказали, щоб я їх попросив дуже гарно. Молодики копали двері, напугали дуже дітей. Діти там почали плакати. Хлопці сиділи навпроти мене. Вони були розсунули вікно і курили вікно. Я їх просив раз, другий, третій, четвертий, бо там були діти ззаді. Сиділи діти. Ну і жіночка з дітьми сиділа. Ну. Я їх просив, вони не хотіли. Я встав за сонув вікно. Ну і почув удар ззаді. Водій бачив, що в автобусі починається буча. Він зразу двері відкрив. Поліцію визвав. Це було в секунді, я знаю, минут дві. Поліція приїхала. Ну, ми, коротше, почали складати акт. А хлопці потікали, які були. Caritas Надвірна вже не один рік працює на благо людей. Піклування, увага та надважка праця спрямовується на забезпечення того рівня життя, котрого варті всі. Нещодавно Caritas відзначив свій черговий день народження. Як свідчення терпеливості та вірності справі ділитися любов'ю. Про це наш наступний сюжет. Мені тут подобалось, ніби що я музика грає. Благодійний фонд Caritas Надвірна невпинно працює та продовжує дбати про людей, а особливо у час війни. Починаючи з 2001 року, Caritas розвивався, проводячи різні акції на кшталт Святого Миколая, шкільний портфелик. А пізніше, у 2015 році, було додатково відкрито їдальню для потребуючих. Про історію, шлях створення спільноти та зміни у зв'язку з війною розповів директор благодійного фонду Caritas Андрій Будзик. Насправді до кінця ми не розуміли, для чого Господь нас кличе, але вже коли почалася війна,
цей Карітас, він отримав зовсім інше служіння. Він почав служити людям в потребах, які опинилися через війну біженцями. І тому наші всі зали, всі наші приміщення, вони наповнилися людьми, наповнилися біженцями, наповнилися людьми, дітьми. І ми почали це служіння вже зовсім іншому, в інший час війни. Наша робота більше націлена тепер, власне, на тих реаліях, в яких опинилися люди, і психологічна допомога, і праця з дітьми, праця з молоддю. Ми відкрили клініку Святого Шарбеля, ми допомагаємо, вона була відкрита, власне, для тих умов, що люди, приїжджаючи сюди, вони опинилися в такому скрутному становищі, щоб надати їм медичну допомогу. Але ми бачимо, що цієї допомоги потребують не лише люди, ті, які евакуювалися, але і місцеве населення, якого стало дуже багато, що постраждало через війну. Ми бачимо тепер нові виклики в часі війни, ми бачимо тепер проблеми з сім'ями, які виїжджають за кордон, і з тими батьками, які залишаються тут без догляду. Чоловік також ділиться про подальші плани розширення праці. Все це задля усвідомлення людьми Божої опіки. Щодо побажань працівникам фонду, то бажає сили стояти міцно, щоб продовжувати робити свою працю. Ми думаємо над тим, щоб нашу працю розширити, щоб цих людей, щоб цю паліативну допомогу, власне, зробити її стаціонарною, щоб зробити для людей можливість, щоб вони не залишилися самотніми, щоб вони пам'ятали про те, що громада, що суспільство, що Бог в нашій особі, в тих служителях, тих працівниках благодійного фонду «Карітас», він про них пам'ятає і він про них дбає. Якоїсь сили, щоб вони не розчаровувалися, щоб вони не падали духом, щоб вони мали натхнення робити добрі діла, навіть тоді, коли за ці добрі діла ніхто не дякує. Щоб вони тішилися і раділи тим, що вони є покликані Богом для цього служіння, і щоб вони ще більше могли мали тої сили, щоб це служіння впровадити в своєму житті. І бажаю, щоб вони не один рік, а може й десяток років, могли бути працювати, співпрацювати, власне, і служити у цьому фонді «Карітас». Серед галасу юних бачимо групу хлопців. Вони діляться враженнями, що їм сподобалось найбільше на заході. Здебільшого це смаколики та активні розваги. Мені тут дуже сильно сподобалось, тому що тут безплатна вата, дуже багато всяких смаколиків. І головне, щоб прийти, можна ще задонатити на ЗСУ. Я дізнався про це місце, тому що мені тьотя сказала. І ще тут є дуже багато цих розваг. Тут як там в цьому приміщенні, там є лазалки всякі, батути. Там. Коротше, мені тут дуже сильно сподобалось і дуже круто. Мене дуже цікавило, тому тут дуже багато ніби шариків, безплатна їда. Тут можна лазити, знайти друзів багато. Мені тут сподобалось, ніби що я музика грає. Ніна працює в Карітасі вже третій місяць. Жінка, будучи переселенкою з тимчасово окупованого Лисичанська, продовжує допомагати іншим в статусі кейс-менеджера. В основному, зі слів жінки, більшість людей, які звертаються по допомогу, мають потребу в харчах та гігієнічних наборах. Вже третій місяць в Карітасі. В мої обов'язки входить соціальна праця з ВПО, внутрішньопереміщеними особами, з місцевим населенням, багатодітні, які мають нагальні проблеми з житлом, з розміщенням. Якщо це ВПО, то ми допомагаємо відновити документи, виробити документи, зробити довідки ВПО, направити людину куди треба, допомогти з пошуком роботи. Я хочу привітати Карітас Надвірна, весь колектив нашого Карітасу, побажати їм наснаги, побажати їм сил. Дуже хочу подякувати від себе, від своєї сім'ї за теплий прийом, то відношення, яке нам дали, за можливість працювати, за можливість реалізовуватись, за можливість давати дітям медичну допомогу, соціальну, психологічну допомогу. Василь, у свою чергу, працює в Карітасі як соціальний працівник, тому детальніше розкриває специфіку паліативної медицини. В основу такої входить медична, соціальна та духовна складова. Це ми маємо на таких
невиліковано хворих багато людей, яким Карітас надає допомогу у тих важких обставинах. І організація Карітас зараз більше півроку відкрився даний проект, і ми надаємо таку допомогу. Сам за освітою Василь – медик, тому і ставиться до роботи як до поклику. Бажає у своєму привітанні Карітасу ще більше донорів, адже це відіграє важливу роль у функціонуванні фонду. Хочу побажати багатих спонсорів, щоб могли більше допомагати людям потребуючим. Це, як ви бачили, у Карітасі зараз проходили по Пачищанській ОТГ табори, які з дітьми. Це є паліатив, це є опіка вдома, це є продуктові набори. І це все за рахунок спонсорів, за рахунок цієї допомоги. Ми можемо цю допомогу надавати людям. І побажати всім здоров'я, процвітання і всім нам миру і перемоги. Як стає очевидно, Карітас за свій шлях подолав чимало викликів та здійснив велику кількість хорошого. Зараз він стає як повноцінний та складно переплетений благодійний хаб для нужденних, де кожен в подоланні своїх проблем може знайти щось потрібне та корисне для себе. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся, побачимось.